Поліція. Школа. Подставова номер 2. Коротше кажучи, наша бабуся шукає бюро праці. Біржу праці шука. Зараз поки знайдемо. Зараз поки знайдемо ту біржу праці. О, нарешті ми знайшли цю біржу праці. Оце помаранчеве здання. Будиночок. Таке не те, а оце здання. Бабушка нас кругалями водить. Доміки тут старенькі такі. Так, все, заходимо на біржу труда. А що там написано? Нам точно сюди? У жон праці написано, вона каже. Бюро. Гляньте, як гарно в горах, так? Так, ладно, заходимо. Так, йдемо на гору. Зараз бабушки документи дамо. Все, бабуся пішла відмічатися. Ми зараз почекаємо, так, Давко? І все. І походимо трошки погуляємо тут. Смотри, так, що тут, тут за галузь якесь. Мазін, підемо? Чому це така маленька здання? Знаю. Таке стареньке здання. Бач. Я б не сказала. Чого? Дуже штуки є, які я люблю. Дуже що? Ну все, мама відмітилась. Оце біржа труда, таке маленьке здання, бачите? Камінне маленьке. Все, ми входимо звідсиля. Зараз хочемо зайти ще в один магазинчик.
старе здання. От мені подобаються старі будинки. Так що тут мої вони спішли. Так, і я за ними. Ходи. От мені подобається оце всякі заброшення. Ну, давай зайдем. Давай. Надо на работу ходить, что-то там. Ну, вот курточки. Так она подобается. Вот это типа моей, да? Ну, типа, но не типа. Но она утеплена. Утеплена. Черненькая еще. А вот. Есть. О, жилеточка. Ну, коротка ж. У меня ж такая тхуня. Долго жилеточка. Так я нашла жилетки. Что ты тут нашла? Я там пару жилеток знайшла, но щось вони мені не дуже подобаються. Трошки не то, що я хочу. Тут куртки в теплаті якась. Та ні, я таке не люблю. Діти. Так, все, виходимо звідси. Ти вже теж запам'ятав, да? Вон мої любимі вуточки. Далеко чекі далеко.
Мої до квітів підійшли. От, от які зернові. Угу. Жовті сніли. Ілі то коштує. І гарні. Чи а деш чай? П'янч? І ті гарні. Мені ці взагалі нравляться. Мені оці білі. А там ще. Ну вони ці гарні. І ці гарні, і ці гарні. Які розкручені які, так? Які скручені. Дві утички. А он з тієї сторони. Он там далеко, бач. Смотри, какое течение. Вон тут, вон в ту сторону, смотри. И чёрт, листья просто. Там сильно мокро. Маш, що це за штука? Не знаю. Аж не двигається. Це тебе займає! Це не треба! Це тебе! Так не треба! Я не знаю, я там сидела. На пакетах?